Світає край неба, паває, соловейко в темнім грає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи вани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі на волі стоять мов сторожа, розмовляють у полі. І все тут і вся країна повита красою, зеленіє мивається ранньою росою, мивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.